У Мукачеві зіштовхнулися з проблемою великої кількості безпритульних тварин. Задля безпеки громадян та тварин працівники Держпродспоживслужби систематично проводять профілактичні щеплення чотирьохлапих жителів міста, як безпритульних, так і тих тварин, що проживають у домогосподарствах. Переймаємось проблемами безпритульних тварин, які насамперед знаходяться у нашому містечку. Дуже вдячні, вже який рік поспіль до нас приїжджає державна ветеринарна клініка міста Мукачева і вакцинують наших тваринок від сказу. Особливо це стосується нашого району, тому що наша місцевість знаходиться у лісовій зоні, і тому для нас ця проблема є дуже актуальною. Вакцинація домашніх тварин – важлива процедура, спрямована на формування імунітету проти інфекційних захворювань, таких як сказ. Щеплення – найпростіший спосіб допомогти тварині прожити довге, здорове життя. Сказ – це небезпечне інфекційне захворювання, яке на даний момент не лікується. Основним засобом боротьби проти сказу – це є вакцинація. Вакцинують чотирьохлапих на території мікрорайону Шипка. На даний момент ми проводимо вакцинацію у мікрорайоні Шипка, який своєю географічно знаходиться в лісах. Тобто тут домашні тварини можуть контактувати більше з дикими тваринами. Процедура вакцинації собак та кішок у даній місцевості відбувається вже не вперше. Це вже в нас є традиція, це вже ми проводимо третій рік вакцинацію, щоб сформувати у тварин цієї зони проживання, сформувати імунітет, стійкий, стабільний імунітет. Варто зазначити, що імунітет після вакцинації вироблюється через кілька тижнів. У цей період не варто вигулювати своїх улюбленців з іншими тваринами.